Привіт, Україно! Сьогодні у нас 24 жовтня 2019 року. І, зваживши всі за і проти, вирішили таки ризикнути і посіяти ще 13 гектарів пшенички після кукурудзи. Пшеничка у нас тут буде скаген. Вчора, 23-го, ми розпочали посів. А сьогодні, 24-го, вже гектара 3 залишилося, досіваємо. Бо зараз тумани, і в тумани неможливо проводити посів, бо дуже сиро і налипає на колеса, і зерно не лягає в землю. Тобто якість посіву на низькому рівні. Нагадаю, що сіємо ми з добривом. Ось такого зовнішнього вигляду. По 150 кілограмів, ну, 140, якщо бути взагалі точним, не менше 140 йде нітрамофоска з вмістом сірки. А пшеничка виглядає ось так. Ну, непогана на вигляд, крупненька така, є десь і бите, пропустив сепаратор, але в основному нормальна якість посівного матеріалу. Ось, так, що розказати ще? Значить, провелося на даному полі одне дискування, друге дискування спробували, але на візуальну складову воно ніяк не впливало. Обробіток ґрунту нормальний взагалі, по глибині десь сантиметрів 7 вона лізла, це на мінімальному куту атаки. А от візуально, щоб там решток, от бачите, оці от за проходами комбайна, якби заховати їх за вторим разом, нічого в кращу сторону не змінювалося. Тому було вирішено не палити дарма паливо і час, і залишити так, як є. Тому що сівалка на швидкості, в даному випадку ми проводимо посів на швидкості 8-9 км за годину, кладе достатньо якісно насіння в землю. По висіву ми заклали тут експеримент, посіяли майже 5 гектарів з лівої частини від сусідів, там де прямі гони, з міжряддям 30 см, висівом 90, ну, приблизно в середньому 90, не менше 90 штучок на погонний метр. Ми взагалі-то раніше ж сіяли по 80 штук, але на строк посіву, на якість посіву, тобто все ж як-не-як, де-не-де зернятко можливо буде наверху, ми додали ці, грубо кажучи, 12% до свого основного висіву. Ну, чисто так, грубо кажучи. Зараз проводимо посів вже зі стандартним міжряддям 15 см. Норми всі ті ж, на метр, штучки, все. Добрива, до речі, сипалися, що там на 30-ку, якби всі рядки. Що тут? Тобто ми перекривали тільки висів зерна. По якості зараз, батько як розвернеться вже, по якості заробки, там і ґрунту зараз спустимося і покажу вам. Ну, враховуючи всі нюанси, так, і строки, і погоду, і все, посів виконується достатньо якісно. Плюс від сівалки залежить. СЗ-шка у нас там, ну, пружинки стоять на серединці, там по отворах регулювання натягу. Опа. Ну, а циліндр наповну втягуємо, якби, в себе там, примусово і нормально. Значить, що у нас? Зараз і покажемо, власне, обробіток поближче. Ось у нас виходить це між комбайном, тобто розкидач все ж таки так, він кидав, по пів метра залишалося, але плюс ота вся маса, яка з решетного стану спускається у нас по скатній досці і падає за комбайном, вона і створює такий вигляд. Запевняю, що тут страшного нічого немає, якби воно на вигляд, неначе землі не видно, куди там сіять, взагалі що ви творите, що ви робите. Ні, в реальності це виглядає набагато краще і спокійніше, не треба рефлексувати. Що у нас виходить після посіву? Зараз покажу вам найяскравіший такий приклад. Ось, в принципі, отаке діло лежить. Є, ось якщо приглянутися, на квадратному метрі, ну я не знаю,
ну, 10 насінин, може, і знайдемо. Чисто зараз я не дивлюся в камеру, дивлюсь, де воно лежить. Ну, ось парочка лежить. Он ще одне далеченько. Маленьке якесь. Ну, тобто, втрати насінневого матеріалу, яке не заробляється в ґрунт, невеликі, достатньо невеликі, навіть по проходу по таким ось валкам. Тут, звісно, я взагалі не беруся, тут, можна сказати, чорний пар порівняно з цими валочками. І тут заробка насіння проводиться достатньо нормально. Плюс катками зразу прикочується. Тобто, будемо сподіватися, що ми більше тут бентежить те, що погода не псувалася занадто швидко і не прийшли там заморозки і все. Хоча, дивився так приблизно по прогнозам, то до середини листопада буде більш-менш плюсова температура. Тобто це не нижче 8 по Цельсію вночі і 10, навіть 15 у нас, от по нашому позапорізькому регіону, тут де ми знаходимося, буде така температура. Ну, ризикнули, ну, скажімо так, не одні ми тут так ризикуємо, ми б, в принципі, якби самі б сіяли, то ми б не ризикували так, але після соняшників дуже багато хто сіє до сих пір, якби навіть сьогодні сусідні там хлопці сіють сьогодні, навіть після соняшників. Ну, будемо сподіватися, хоча б, як то кажуть, шильцем вийшла і там вже щось витягнемо з неї, а може й подивимося, не будемо, як то кажуть, забігати наперед. Бентежитися дарма. Ось проходимо по картинці. Ну, що в принципі хотілося б, все ж таки треба буде якось добитися, подивитися на комбайні, щоб все ж таки трішки краще він розкидав, хоча по ту масу, що виходить з клавіш. Це що з скатної дошки, то вже таке якби діло, а от бачите, ну все ж таки є проблема, є трошки от. Поганенько розкидає, плюс, я ж кажу, додає те, що з решетного стану. Якби воно пішло все на подрібнювач, то тоді, я думаю, таких питань не було. Все ж таки, воно розкидалося трошки далі і якість би була краща. Але, з іншої сторони, і врожайність більше 70 центнер теж дається в знаки. Бо якщо ми в минулий рік косили там нивкою по 50-55, якби, воно ж і пожнивних решток набагато менше, ніж після врожайності 70. Бо і бадилка поменше, і листя поменше, і все-все. Ну, буде такий експеримент. Я думаю, дуже погано тут не буде. Буде час, розкущиться і буде нормально все. Бо по-інакшому хотілося ще ж досіяти, скагена посіяти і... Так сталося, що погода якби в цьому році нас взагалі балує по повній програмі, скільки дощів. Для нас це взагалі дивина, чесне слово. Звідсіля, в принципі, і врожаї, якби і 70 центнерів кукурудзи, і все. І пшеничка, в принципі, давали по 50 і 55, навіть по пару там у людей, як косили по 70, ну то таке. Бачите, димку. Ще легкий такий туманець є, ось димочка йде. Це приблизно на 150 метрах від нас от починається такий туман. Ну, слабенький, присутній до сих пір. І дуже волога погода, такий вітерець східний приблизно. Ну, так, температурка, ну, справжня осінь, власне кажучи, почалася. Можна... Вже сказати, що посів завершено. Тут залишився клиночок, буквально, може, 2 сотки. Зараз ми їх досіваємо. Добрив якраз вистачило. На то й добре. Дякую за перегляд. Всю необхідну інформацію я надав. Для себе, для пам'яті, і для вас, для цікавості. Будемо тепер сподіватися, що більш-менш. Те, що нам хочеться, те збудеться в плані погоди, сходів пшенички і все інше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення, Україна!